8 травня – День пам'яті та примирення. В Україні вшановують тих, хто поліг у бою, захищаючи рідну землю під час Другої світової війни. Сьогодні, коли росіяни ледь не щодня атакують українські міста, ми складаємо шану тим, хто віддав своє життя за мир і свободу нашої країни. Патріотичні подвиги українців у боротьбі з нацизмом сьогодні бачить весь світ. І як 78 років тому ми поборемо, бо ми боремося. Мої рідні бабушка розказувала, пережила ту війну. Ну і мати, і батько теж саме. І ми тепер, і наші, і діти мої, і внучка моя, тепер ми все по-новому переживаємо. Те, що вони нам розказували, ми це переживаємо тепер зараз. Коли нашу хату в хату снаряд попав, і ми туди виїхали. Ми українці, ми повинні боротися за Україну. І ми поборемося, победимо ми.